Війна активує дещо глибинне, хтонічне, стародавнє. І ми зараз бачимо, що відбувається певне відродження чи ренесанс язичницьких традицій різних. Нещодавно, буквально, на мене справило дуже серйозне враження відео, на якому бійці Азову прощалися зі своїми загиблими побратимами. Причому прощалися так, як це робили вікінги. Ладья спалили, все це під відповідні, ну там, наскільки я пам'ятаю, з декалогу, якісь лунали промови. І навіть пан Залужний носить на руці браслет з рунами. Скажіть, чому це відбувається? Чи не є християнство надто гуманним для цих злих часів? Ну, до речі, християнство зовсім не є пацифістською системою. Це пацифізм, це явище історичне, яке з'явилося, ну, практично тільки наприкінці 16 століття у менонітів, а потім вже пієтісти, потім вже переходить в інші системи, і воно стало притаманним для деяких християнських рухів. Ніколи до того християнство не було пацифістським. Треба захищати свій дім. Це нормально. Що стосується, як ви сказали, відродження, ну це не відродження, це така реконструкція, ви ж розумієте. Якщо на території України з'являються скандинавські руни, це ж говорить про що? Про те, що намагається створити щось нове на кшталт от тих давніх якихось вірувань, ну не слов'янських, так. Але їхню роль в нашому становленні, ну, теж не можна відкидати. Безумовно, да. Деякі вважають, що саме створення рун відбувалося саме тут, на наших теренах. Недарма, наприклад, в сагі Абенглігах, в Круг земний, там, в ісландських сагах, ця територія, на якій ми з вами живемо, це називається, особливо між Сибірським Донцем, там, де ми жили, до Дніпра, це Лебеді. Або Велика Швеція. Чому? Ну, тому що готська держава, а це було Остготи, Вестготи були на правому березі Дніпра, гепіди були під Карпатами, що це була якраз територія, де виникали ці майбутні міфи про Одіна, про аса, ванів, і аси, і вани, знову ж таки, за деякими версіями таких реконструкторів, битва між асами і ванами відбувалася на Донецькому кряжі. От там, де зараз йде велика битва. Саме там. І це, чому, наприклад, Торхірдал шукав Одіна біля Азова. Чому? Тому аси, Азов, і він приїздив сюди, і це було останній його подорож Торхірдала, з тим, щоб з'ясувати про батьківщину Одіна, і що Лукоморія, де він там на цьому прибив себе цим списом до дерева Ігдрасіль. Це десь там було, от на території там тієї ж саме того самого умовного Донбасу. То не факт, що це чуже взагалі. Так, так. Так що в якомусь сенсі це дійсно... Ви відкриваєте мені якісь абсолютно нові горизонти. Так, до речі, якщо подивитися перший том Прицяка, Омеляна Прицяка, походження України Руси, походження Руси. Він, ну, написав велику кількість книг, але ж переклали тоді такий перший том, потім другий, і потім не перекладали. Зараз там готують нові переклади. Він гарвардський професор, але ж досліджував саме нашу батьківщину. І перший том присвячено саме скандинавським джерелам, які ніколи не використовували в наші історики, в нашій історіографії. Тобто подивитися, що ж все ж таки відбувалося тут з точки зору от якраз інших джерел. Це дуже цікаво. Слухайте, ви зараз так говорите, я подумав, ну якщо тоді відбувалася та битва, чи не говорить це про те, що зараз під Бахмутом фактично Рагнарьок? Да, все правда.